Вітаю, мене звати Дарина Брикайло, я є співзасновницею благодійного фонду підтримки дорослих онкопацієнтів Inspiration Family. Сьогодні у рамках канцеросвітнього проєкту «Робимо рак передміхорової залози зрозумілим» ми будемо говорити про хірургічні методи лікування даного діагнозу. В цій темі нам допоможе розібратися лікар-онкоуролог Національного інституту раку, кандидат медичних наук Стаховський Олександр Едуардович. Пане Олександре, вітаю вас, дякую дуже, що ви сьогодні знайшли час прийти до нас і поділитися цією цікавою інформацією. Добрий ранок. Одразу хотіла би поговорити, на якій стадії лікування вибирається така опція, як хірургічне втручання, і чи є це золотим стандартом, чи це є просто стандартом лікування? Будь ласка. Дякую. На сьогоднішній день, в принципі, коли ми говоримо про оперативне лікування, то, звичайно, думаємо про ранні стадії. Але ранні – це називається в нас, умовно, перша, друга. І сьогодні хірургія зайшла в нас в третю стадію так само. Тобто місцево поширені форми раку простати, сьогодні хірургічно дуже часто лікування починається з хірургії. Я б розмежував локалізований рак від місцево поширеного, тому що це трошки різні форми. Але якщо ми говоримо про першу-другу, локалізований рак, коли захворювання знаходиться ще в простаті, хірургія є прекрасною опцією, є номер один по вибору, але вона так само може бути успішною, як і, наприклад, променева терапія в тій же самій стадії. Думаю, що правильно сказати, що перша-друга стадія сьогодні, променева терапія і хірургія конкурують десь за пацієнта з локальною стадією раку. Коли ми переходимо в місцево поширений, в Т3 стадію, да? Т3 сьогодні можна виставити на основі, наприклад, МРТ або там клінічними методами, або пацієнти сьогодні з захворюванням високого ризику на етапі діагностики, наприклад, ми після біопсії дізналися, що форма раку агресивна, там Глісон 4+4, 4+, ну, тобто більше 8. Я думаю, що ви там про Глісон щось розказували вже колись. Ці пацієнти, вони одразу відносяться до групи високого ризику, і ми розуміємо, що одним лікуванням тут може не бути не обмеження цього успішності лікування. Тоді ми от говоримо про хірургію як перший етап, і з пацієнтом одразу говоримо, що дуже можливо, що після операції, через якийсь час, він буде потребувати як гормональної терапії, так і променевої терапії. І, грубо кажучи, це буде такий мультимодальний підхід до лікування. Добре, а чи може бути хірургічне лікування після, наприклад, променевої терапії? Теоретично, так, да, але в реальному світі, як правило, пацієнти досить часто доходять до хірургів в дуже такому запущеному стані, коли вже використовували всі можливі опції. І хірург, як правило, не обирає цю опцію, тому що кількість ризиків, пов'язаних з оперативним втручанням на фоні променевої терапії у такого пацієнта вже з прогресуючим захворюванням, дуже високі. І це не дуже успішно як для хірурга, так і для пацієнта. Але ця хірургія, вона існує, присутня і, звичайно, виконується, але дуже рідко. Добре, ще таке питання, яка має бути, чи є загальна підготовка до оперативного втручання, яка має бути ця підготовка і що має зробити пацієнт перед оперативним втручанням? Перед оперативним втручанням ми сьогодні рекомендуємо пацієнту зустрітися як мінімум з декількома спеціалістами, які займаються операцією. Тобто не фокусуватися сьогодні. Звичайно, дуже важливо вибрати сьогодні хірурга, який має великий досвід оперативних втручань, але бажано почути ще якусь альтернативну думку людини, яка виконує такі самі втручання, може по-іншому трохи. Потім пацієнт, звичайно, як і по всіх хірургічних протоколах, ми бажаємо, щоб цей пацієнт був більш-менш в нормальних фізичних кондиціях. Звичайно, оцінка пацієнта відбувається за допомогою анестезіолога сьогодні, він оцінює його, але якщо пацієнт, умовно кажучи, там почне ходити, гуляти по 5 кілометрів на день за місяць до операції і буде це робити регулярно, ну, якщо він спортсмен, то взагалі добре, да? Якщо він якісь там має умовні обмеження в фізичної активності, ми б хотіли, щоб він щось робив. Тобто ми хочемо, щоб організм підійшов до оперативного втручання в максимально добрій фізичній умовно формі або налаштований на якусь стресову ситуацію, яка може бути для нього операція. Як правило, сьогодні ми хочемо, щоб пацієнт на операцію зайшов не раніше, ніж 5-6 тижнів після біопсії. Тому що це так само може знизити ризики травмування прямої кишки. І ще раз стосовно аналізів. Чи існує перелік аналізів, який загальний, чи це вже робиться в індивідуальному порядку, в залежності від виду оперативного втручання? Ну, сьогодні, умовно кажучи, якщо ми говоримо про онкологію простати, то це стандартне лікування перед оперативним лікуванням. Перед будь-яким лікуванням раку ми сьогодні проводимо стандартні обстеження. Якщо у пацієнта є МРТ простати,
Це говорить про те, що нам треба зробити там скринування верхніх зон, це черевна порожнина, грудна порожнина. Це можна зробити комп'ютерну томографію. Отже, або комп'ютерна томографія трьох зон, або якщо вже існує МРТ простати, воно не є обов'язковим на етапі підготовки до операції. Воно може бути таким факультативним. Але дві зони зверху треба відстадіювати на предмет від метастазування. Якщо, наприклад, у нас ПСА крові на моменті діагностики був вище 20, нам треба важливо дізнатися статус кісткового скелету, тому що рак простати дуже часто метастазує в кістки. І при досягненні, як показує практика, там маркеру в ПСА в 20 нанограм на міліліттр, або цей показник 20, або вищий, цей ризик підвищується. Отже, пацієнтів, у яких ПСА більше 20, ми рекомендуємо пройти остеосцинтіграфію перед початком лікування. І далі хотілося б поговорити саме про види операцій, які існують. Наскільки я правильно розумію, їх не так багато, і залежить вибір операції залежить від стану пацієнта, від показників, які є у пацієнта. Давайте почнемо з радикальної простатектомії, відкритої. Які переваги цього методу, які негативні сторони цього методу, і яким пацієнтам показана даний вид операції? Радикальна операція здобуття простати показана пацієнтам, у яких захворювання знаходиться, як правило, на локальній стадії або на місцевому поширенні. Отже, ті стадії, про які ми тільки що говорили, Т1, Т2, Т3, цим пацієнтам може бути показана радикальна простатектомія. Якщо ми говоримо про відкриту, я би чесно в нашій комунікації з вами зараз не фокусувався би чітко на методі. Ми просто маємо розуміти, що в нас існує сьогодні відкрита операція, в нас сьогодні існує лапароскопічна операція, там малоінвазивна, да, і в нас існує сьогодні роботизована або там малоінвазивна з допомогою робота. В принципі, методологія всіх операцій дуже подібна. Нам треба забрати простату з організму людини з онкологічним процесом всередині. Яким це буде зроблено способом, буде залежати насправді не від статусу пацієнта, а від тих умов, в які він потрапив. Тобто, або в клініку, в якій потрапив, чи є там хірург, який може зробити відкриту або лапароскопічну, або чи є там робот, чи немає. Тобто тут питання не скільки методології, скільки хірурга, який тим володіє. І сьогодні насправді саме цікаве, що в нас є в урології великі дослідження великих центрів, які порівнювали і відкриту, і лапароскопічну, і роботизовану, і на там десятки тисяч операцій було проаналізовано. На сьогоднішній день успішність результатів не залежить від методології. В нас сьогодні успішність результатів сьогодні чітко корелює з досвідом хірурга, який проводить ту операцію. Тобто, в нас сьогодні ви маєте розуміти, що є люди, які прекрасно виконують відкрите оперативне втручання, відкриту радикальну простатектомію. У нас є люди, які роблять лапароскопічні операції, там, наприклад, там є цей мій фокус. Є люди, які роблять роботичні, тому що в них сьогодні є можливість працювати на роботі. Ну, навіть в нашій країні сьогодні є така можливість, там десь не суперофіційна, але є. І сьогодні пацієнт дуже часто для себе максимально буває така помилка ключова. Він починає фокусуватися на методології. Я хочу собі робот, тому що робот – це найкраще. Єдине сьогодні дослідження рандомізоване, а ми ж сьогодні в медицині дуже за доказову медицину, рандомізоване, яке порівнювало робот з відкритою хірургією, не показало переваги робота над відкритою хірургією в позиції функціональних результатів. Це утримання сечі, сексуальна функція, онкологічні результати ніколи не були показані краще в роботі, ніж в відкритій операції. Отже, тут питання в тому, всі операції проходять дуже подібно. Ми заходимо всередину там людини і забираємо простату, яка знаходиться між сечовим міхором і уретрою. І в момент реконструкції, там відновлення каналу, це, мабуть, таке найскладніше. І тут дуже часто якраз хтось комусь легше це зробити відкрито, хтось натренований зробити це лапароскопічно, з роботом це може ще трошки легше для хірурга. Для пацієнта сьогодні, звичайно, малоінвазивна, менш травматична, він швидше відновлюється. Але ви розумієте, в розрізі там, нашого всесвіту, там, 3 дні після операційного періоду чи 5 днів, для захворювання це не важливо. Важливо, що ця людина може зробити операцію з видалення простати радикально. Тобто, чи вірно я розумію, що наслідки, як негативні, так і позитивні, вони, в принципі, однакові в методу, кожному з методів? Ключова різниця в цьому порівнянні великому, там, 10-тисячному, було в те, що малоінвазивні методи, за рахунок них, втрачається менше крові під час операції. Тобто, середня крововтрата менше там, на 200 мл.
ну, знову ж таки, 200 мл крові – це стакан крові для людини, звичайно, середньопересічно – це дуже багато. Для хірурга сьогодні, якщо ми у людини заберемо 200 мл крові, в когось там більше, ну, нічого не зміниться. Це реально така крапля в морі. І тоді ми можемо рекомендувати пацієнту просто обирати хірурга, який буде йому імпонувати, якому він буде довіряти. Але так само звертаємо увагу на те, що необхідно отримати декілька думок не одного лікаря. Я думаю, що це ключова позиція, да. Сьогодні ми маємо перш за все, там, я завжди за це кажу, бігти від хірурга, який каже, що цю операцію треба було зробити вчора. Ну, тому що сьогодні в нас існує така штука, що хірурги дуже часто схиляють на бік операції, причому акцентуючи, що це онкологія, що це дуже страшно, все треба зробити було вчора, ви вже десь загуляли, давайте завтра операція. Це треба звідти точно бігти, тому що у вас в такій ситуації немає можливості з кимось ще поспілкуватись. Ви маєте поспілкуватися точно з декількома хірургами, ну, хоча б з двома. І ви обов'язково, якщо ви людина, у якій обіцяють хірургічно видалити все, ви маєте йти спілкуватися з променевим терапевтом, тому що 80% вашої ситуації, що променева терапія теж буде успішною методикою лікування. Тоді питання стосовно об'єму видалення. Видаляється повністю простата і лімфатичні узли. Від чого залежить об'єм операції? Або якийсь є стандарт видалення кількості лімфоузлів, які мають бути видалені в... Ну, це насправді це гарне питання. Сьогодні це, знаєте, таке, я б не сказав, що це емпірично, але сьогодні ми дуже часто класифікуємо захворювання на початку до операції, знову ж таки, на основі онкомаркеру ПСА, на основі агресивності пухлини по глісону, аденокарциноми, і там дивимося на фактори, наприклад, інформацію отриману внаслідок МРТ. Якщо МРТ каже, що захворювання схоже, що десь вже проростає капсулу, то це вже умовно там клінічна стадія третя. Отже, ми маємо думати, що це може бути і враження лімфатичних вузлів. Скажемо таким чином, десь 80% операцій на простаті сьогодні мають проходити з лімфодисекцією, з видаленням лімфатичних вузлів. Інтраопераційно хірург вже там оцінює статус тих лімфовузлів, да, в нього є основні межі, рамки і зони лімфатичних вузлів, яких він має видалити, і він вже працює в цих зонах. Але бувають такі операції, коли ризик не настільки високий, що ймовірність уражень лімфатичних вузлів буде, там, умовно кажучи, менше 5% там, у пацієнтів з невисокого ризику. І там дуже часто проведення саме лімфодисекції або навіть розширеної лімфодисекції може призвести до погіршення якості життя пацієнта після операції. І ми, умовно кажучи, не підемо ці 5%, тому що бенефіт буде кращий, ніж потенційні ризики. Враховуючи динаміку розвитку раку простати, я маю на увазі те, що це повільно прогресуюче захворювання, те, що в нас завжди залишається гормональна терапія, променева терапія, я називаю для пацієнтів це в рукаві на випадок якогось умовного рецидиву, дуже часто хірурги можуть не робити там радикальну, дуже сильно розширену лімфодисекцію. Тому сказати вам, що яка кількість лімфоузлів потрібна, для кожного своя потрібна. Потім, ну, тут головне, як ви до цього відноситесь. Я пам'ятаю, в мене дуже класний канадський професор Трахтенберг, коли його там якийсь там, ще не знаю, він дуже давно його родичі приїхали в Канаду. Він каже, я за свою кар'єру проходив, ми видаляли лімфатичні вузли, потім ми не видаляли лімфатичні вузли, потім ми знов видаляли лімфатичні вузли, потім знов не видаляли. І каже, я вже бачу, що це, ну, це дискусія ведеться постійно, але бенефіти є на ту і на іншу сторону. Це треба просто з кожним хірургом окремо проговорювати. Яка кількість? Якщо люди замотивовані, ну, хірургу ж не проблема видалити. Проблема просто, якщо знов таки пацієнт влітає потім в ускладнення, пов'язане з цією розширеною лімфодисекцією, яка так само може статися. І ще останній такий метод, як трансуретральна резекція передміхурової залози. Чи застосовується даний метод саме в онкології, чи наразі ні? Отже, якщо ми говоримо про трансуретральну резекцію простати, це не радикальний метод лікування. Але сьогодні він може застосовуватись при лікуванні раку простати в деяких, умовно так, інстанціях. Да? Дуже часто можемо використати це лікування на початку, коли ми говоримо про неагресивні форми, де відновлення акту сечопускань для пацієнта більш важливе, ніж та форма онкології, з якою він бореться. Це якраз ті форми неагресивного раку простати, які дуже сьогодні показано, наприклад, активне спостереження. Пацієнтами не оперуємо, не опромінюємо, а трансуретральна резекція може бути використана для, знову ж таки, відновлення акту сечопускання. На локалізованих формах, десь тут всередині там, Т2, Т3, тур простати дуже рідко, але можна використати, якщо пацієнт дуже хоче йти в променеву терапію і в нього, знову ж таки, є утруднення сечопуску.
в нього є отруєння сечопуску, для покращення цього йому роблять тур, а потім він заходить в протокол радикального опромінення. Це там, тут так само місце є цієї методології. І у пацієнтів з запущеними формами на четвертій стадії або на третій стадії, коли, наприклад, радикальне лікування провести вже немає сенсу, але пацієнт страждає від того, що онкологічний процес зажав йому канал всечопускний, і він не може адекватно мочитися, умовно кажучи, у нього там є або катетер, або епіцизостома, або трубка в животі. Для таких пацієнтів дуже часто проводиться паліативний тур для відновлення всечопуску природнім шляхом, але він при цьому отримує якесь там системне лікування по його основному захворюванню. Отже, не для радикального лікування, а для покращення симптомів тур при лікуванні раку простати використовується. Але це не є радикальне лікування. Тому що я знаю, що деякі спеціалісти і в Україні, і поза межами України дуже часто зловживають і пропонують пацієнтам це лікування замість радикальної простатектомії або радикальної там лапароскопічної або роботизованої. Вони кажуть, що це так метод так само може існувати. Реального його сьогодні в стандартах немає для лікування раку простати. Зрозуміло. І одна з таких важливих складових – це реабілітація після лікування, тому що ми розуміємо, що якість життя пацієнта дуже важлива і після таких операцій. Як взагалі має проходити реабілітація? Чи є якісь рекомендації пацієнтам після проходження хірургічного лікування? Що це може бути? Ну, як правило, ключові моменти реабілітації у пацієнтів після операції, звичайно, це повернення до нормального життя. Повернення до нормального життя існують в нас, звичайно, перше, це функціональні зміни або функціональні особливості, на які ми впливаємо, це утримання сечі. І більшість пацієнтів сьогодні стикається з моментом, що після операції в них утримання сечі відбувається не таким самим чином, як і до операції. Ну, це звичайно, тому що, якщо ми говоримо про утримання, то в нас у чоловіка по уретрі знаходиться простата, яка так само виконує якусь там обструктивну функцію. І потім в нас є м'язи промежини. М'язи промежини – це дуже подібна історія у жінок. Тобто жінки контролюють сечопускання саме м'язами промежини. Чоловіки за рахунок м'язів промежини, але ще в них історично склалося, що в них завжди була простата. Вона так само трохи допомагає в цьому. Забравши простату, ми залишаємо чоловіка тільки з м'язами промежини. І знову ж таки, в залежності від того хірурга або тої методології, або, ну, чи, як правило, хірурга і його методики операції, ми не знаємо, як під час операції травмування тих м'язів відбулося. Тобто пошкоджені вони були там частково, повністю, не пошкоджені. Це так само дуже часто впливає на ці процеси. І відновлення пацієнта починається з того, що він починає після видалення катетеру, там на 10-ту добу після операції, виконувати вправи Кегеля. Ну, вправи Кегеля – це доволі відомі жінкам, чоловікам не дуже, але чоловікам після простатектомії ці методи і ці методики відомі. Отже, фокусуємося на утриманні сечі. Більшість пацієнтів, я б сказав, там 90, знову ж таки, від кожного хірурга, у кожного хірурга свій відсоток. Да? Але я скажу, що там 97% пацієнтів, вони відновлюють утримання сечі адекватно. І як показує сьогодні більшість наших досліджень урологічних, відновлення сечі може відбуватися до 2 років після проведення операції. Тобто навіть якщо там через 3 місяці умовно є якісь елементи нетримання сечі, не треба там дуже сильно по цьому поводу, не знаю, там засмучуватись, треба думати позитивно, продовжувати там фізичні вправи, продовжувати вправи Кегеля, і воно поступово буде покращуватись. Як і життя, функціональна реабілітація є ще сексуальна, дуже важливо, тому що є певний відсоток пацієнтів, які до операції були сексуально активні, і ми однозначно знаємо, що люба операція, яка б це не була операція, там відкрита чи лапароскопічна, чи роботична, навіть за умови нервового збереження, може вплинути на сексуальну функцію. Тобто я завжди кажу пацієнтам, що, по-перше, ми не можемо гарантувати сьогодні збереження сексуальної функції, по-друге, однозначно ми вплинемо на її якість. І якщо ви там були на 5 балів, то ви точно будете на 4, там, ну, і, то есть, ви будете трошки гіршим. Звичайно, тут включаються ще такі спеціалісти, як андрологи, які мають певні препарати для покращення там функції і на кровопостачання статевого члена. І, звичайно, відновлення цієї функції, є методології там всякі, і там фізіотерапія, є навіть імпланти. Ми про це зараз говорити не будемо, але, в принципі, така реабілітація так само сьогодні дуже важлива для таких пацієнтів. І вона так само теж існує. І ще питання ускладнень. Якраз в розрізі збереження сексуальної функції, сечовипускання, якраз які можуть бути ускладнення і як можна або з ними боротися, або які ускладнення
ну, як можна вплинути пацієнту на процес, щоб цих ускладнень не було? Ну, сьогодні будь-який хірург хоче оперувати, ну, я завжди кажу, що ми хочемо оперувати балерин, але тут так простати, ми про балерин не можемо говорити, да? Тобто, будь-який хірург хоче оперувати спортсменів. Чим менше там жирової клітковини, як правило, у цих пацієнтів візуалізація всіх органів дуже добра, якщо немає зайвої ваги. Кровопостачання органів так само добре розвинено. Тобто, навіть за навіть при більш поширених формах раку простати, під час операції таких пацієнтів легше оперувати. Якщо ми можемо нам легше оперувати, то, звичайно, і результати, як правило, будуть кращими з позиції ускладнень. Наприклад, да, пацієнтів там, з вираженим ожирінням. З одного боку, забираючи простату, хірург бореться з якимось там кількістю живої клітковини всередині, там орієнтири трошки порушені. Гірша сторона потім, коли ви забираєте, умовно кажучи, в нього простату і залишаєте його один на один з цими м'язами промежини, то у людини, у якої там умовно 130 кг зверху давить на сечовий міхур, досить часто ці м'язи досить слабі, і він може не тримати сечу саме тому, що у нього така висока вага зверху. Це як один з варіантів, наприклад, як пацієнт може на це вплинути, якщо він знов-таки перед операцією почне займатися собою. Або в ідеалі він почне займатися собою років 40, щоб, не дай Боже, якщо в нього в 60 або в 70 буде рак простати, то він буде до цього максимально в гарній фізичній кондиції. Що можемо ще сказати з позиції цього? Ну, так само з сексуальною функцією. Да? Як кажуть дуже часто ми своїм пацієнтам, що ви не заграєте на скрипці після операції, якщо ви на ній ніколи не грали. Да? Тобто там, дуже сильно надіятись на сексуальну функцію, якщо до операції у вас сексуальна функція взагалі не була в пріоритеті, і ви про неї взагалі не думали, ну, не треба. Але тут важливе питання, що чи хірургічно може пошкодитися нерв, наприклад, да? Або абсолютно, звісно. І це вплине на сексуальну функцію? Треба розуміти анатомію. Я думаю, що точно ми точно в цьому відео з вами не покажемо анатомію нервово-судинних пучків простати, але ну, якщо навіть на руках показати, то простата вона сидить на нервах і судинах, які йдуть туди вперед досить очевидно. Забираючи простату, навіть зберігаючи нервові пучки, тобто, звичайно, хірург може як і пересікти їх одразу, що дуже часто робиться при розширених дисекціях, коли ми знаємо, що захворювання може виходити вже за межі, і ми розуміємо, що там не пріоритет збереження функції, а пріоритет забрати всю пухлинну тканину, тому що вона вже десь за капсулу виходить. В таких моментах дуже часто ми взагалі ніколи не говоримо про збереження нервів, отже, потенційної сексуальної функції. Коли ж хірург заангажований на збереження, він знає, що пацієнту це важливо, то він починає зберігати цей нервово-судинний пучок. Але забираючи простату з нервово-судинного пучка, ви все одно сформуєте, умовно кажучи, якусь ранньову поверхню. І ця ранньова поверхня має тенденцію потім якимось чином зажити. І є люди, які сьогодні заживають з формуванням рубців, а потім ці рубці просто не дадуть адекватного кровопостачання статевого члена. Так теж може бути. Тобто тут, тому я дуже часто кажу, що гарантії ми не можемо дати, ми не знаємо, як навіть ми зробимо ідеальну операцію, і там може виникнути ускладнення таке, як потім, умовно кажучи, сексуальна нефункціональність. Так буває. Зрозуміло. І на який день виписується пацієнт? Тобто, скільки він має перебувати в клініці і скільки потім процес активної реабілітації відбувається? І коли вже пацієнт може вважати, що його життя повернулося, скажімо так, до передопераційного стану? Ну, це теж буде залежати дуже часто від методології, тому що, наприклад, відкриті операції пацієнти трошки довше лежать в стаціонарі. Я думаю, що після відкритої операції пацієнти десь до тижня знаходяться. Після лапароскопічних сьогодні я намагаюся пацієнта на третю добу вже виписати додому, але з катетером. Катетер видаляється так само, дуже часто залежить від клініки. Якась клініка, ну, наприклад, наші коли за кордоном, дуже часто прив'язують це до свого там візиту післяопераційного. Тобто є пацієнти, які через два тижні нормально будуть мати візит до лікаря, на цей момент видалять катетер. І буде вважати, що вроді як післяопераційний такий гострий період закінчився. Для пацієнта сьогодні дуже важливо, що він повернувся до стану, як він прийшов в лікарню. Це, як правило, без катетеру. Для моїх пацієнтів сьогодні там 7-8 день ми забираємо катетер. Отже, вони залишаються без катетеру. Це тиждень після операції. Отже, умовно кажучи, третій день після операції ви можете вже бути вдома. Там 7-8 день ви можете бути без катетеру. А от момент, коли ви відчуваєте себе вже
повноцінно повернувшися до життя, залежить від об'єму операції, від того, як проходив ваш післяопераційний період, від вашого вхідного стану. Да? Люди, які зайшли в гарну фізичну кондицію на операцію, вони вже через два тижні вони вже повернулися до життя повністю. Елементи утримання сечі і нетримання сечі – це те, що, мабуть, основне після видалення катетеру починає виходити на перше місце, як нагадування про те, що щось було. Тому що, якщо ми говоримо про лапароскопічну операцію, маленькі розрізи на животі, це заживає за два тижні, за тиждень заживає, ви це не відчуваєте. Але прокапування сечі може бути для вас нагадуванням. Там існують якісь спеціальні прокладки для чоловіків і так далі. І роблячи ці вправи, людина повертається до норми. У когось це буде три тижні, у когось це буде шість тижнів, у когось це буде, може, і місяць, у когось три місяці. Ну, тобто тут питання дуже індивідуальне. До того, по-перше, як ми взагалі наш організм одужує, як ми до цього ставимося, тому що пацієнти ж теж бувають різні. Є пацієнти, які в перший день після операції вже скочили і ходять по відділенню, а є пацієнти, які три дні лежать і не хочуть вставати, бо в них була операція, вони фокусуються в тому розрізі, трошки повернувся, болить, він вже лежить. Тобто є купа різних факторів, які на це впливають. Але я б сказав, що десь два тижні після операції це більш-менш стандартна ситуація, коли ми відходимо від цих. І а що ви говорите своїм пацієнтам перед оперативним втручанням? Дивіться, сьогодні пацієнти дуже часто в стресовій ситуації заходять до вас з питанням, що, як і так далі. Мені дуже, наприклад, не подобається ситуація, коли приходять родичі і кажуть, батька онкологія, ми не хочемо говорити. Завжди намагаюся витягнути цих пацієнтів до себе, тому що ключова позиція по раку простату сьогодні – це захворювання, яке лікується. Да? І це ключова штука, яку треба пам'ятати кожному пацієнту, у якого тільки встановили діагноз. Це можна вилікувати. І навіть на самих запущених стадіях ці пацієнти живуть доволі тривалий час під час лікування. Якщо йому показано оперативне втручання, це говорить про те, що в нього дуже висока імовірність вилікуватися від раку. Отже, пацієнти з локальними стадіями сьогодні майже завжди виліковані з існуючими методами лікування. Пацієнти з запущеними стадіями сьогодні теж так само можуть тривалий час жити на фоні лікування і боротися з цим захворюванням. А взагалі, як показує практика, сьогодні рак простати дуже часто становиться пацієнтом за 68-70 років. Для України сьогодні ми маємо розуміти, що пацієнт 68-70 років – це дуже часто пацієнт, який щоденно ризикує померти від серцево-судинної патології, і цей ризик вищий, ніж померти від раку простати, навіть якщо в нього він встановлений. Отже, треба не переживати, треба вибрати собі спеціаліста, який буде вас лікувати, і оптимістично дивитися в майбутнє, спілкуватися з рідними. Олександре, я дуже вам дякую за цю змістовну розмову. Дякую, що ви виділили час сьогодні і поділилися цією цікавою інформацією. Було приємно поспілкуватися. І дякую глядачам, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно було корисне для вас, поділіться, будь ласка, ним у своїх соціальних мережах. Підписуйтеся на канали Фонду підтримки дорослих онкопацієнтів Inspiration Family. Всі посилання будуть під цим відео. Дякую вам і бережіть себе.